Незабутнє Червоне море, незвичні краєвиди, шикарний готель. Свою подорож до Шарм-ель-Шейху родина Олександра та Юлі тепер не забуде ніколи. Ми поїхали відпочивати на мої 30 років, зібрали коштів, батьки трохи дали. Не забудуть, бо та подорож влітку минулого року змінила усе їх життя. Тепер Юлія ось така. Вона не рухається, не говорить, а дихає лише крізь пластикову трубку. Ну і в останній день відпочинку сталася така халепа, що Юлі стало зле, і ми попали в лікарню. Там всім туристам майже ставлять один і той самий діагноз, особливо якщо ви слов'яни, значить ви п'яні, дібоширі, наркомани, і це всім поголовно. Тож і стан Юлії лікарі навіть не досліджували. Мамі дворічної дівчинки автоматично приписали алкогольне отруєння. Перше лікарні поставила алкогольна інтоксикація, що зараз ми її уколимо і все буде нормально. Ну, попавши в другу, через сутки попавши в міжнародний госпіталь Шарм-ель-Шейх, діагноз відразу змінився. І встановили наче мінінгоенцефаліт. До України жінку доправили вже у комі, а страхова компанія покрила лише частину витрат. Рахунок перельот і перебування в госпіталі Шарм-ель-Шейха 34 тисячі доларів обійшовся. 20 тисяч доларів виплатила компанія. Це остальне заплатили спонсори, друзі, рідня. Українські лікарі менінгоенцефаліт вилікували, а от тяжкі наслідки хвороби подолати й досі не вдається. Всі приходять до такого висновку, що в один момент недостатньо кисню було, і вона почала задихатися, і почали відмирати клітини головного мозку. Тобто в неї зараз на снімках видно, що є мозаїчне відмирання кори головного мозку, що дуже затрудняє реабілітацію саму. Саме єгипетські лікарі довели Юлю до такого стану, переконаний Олександр. Родина витрачала на реабілітацію жінки по 180 тисяч гривень на місяць. Зараз Юля вдома, бо більше грошей немає. Її маленька донечка весь час біля неї розуміє, що мама хвора. Все розуміє і мама, бо щойно Олександр починає говорити про казковий і сонячний Єгипет, жінці стає важко дихати. Так, що навіть писати інтерв'ю за її присутності неможливо. Для Андрія та його дружини Даші подорож до Єгипту була весільною. Молодята полетіли в Хургаду у листопаді 14-го. Там взяли таксі і потрапили в аварію. Обставини ДТП ніхто не знає й досі. Дружина Андрія загинула. Сам він у комі лежав у місцевому шпиталі. Закрита черепно-мозгова травма, дуже сильна. Як оказалося, шині, значить, пробиті легені, два позвонок, хребці шийного відділу, зламана ключиця права і поламаний таз не в одному місці. Тамтешні медики не дозволяли перевозити його до України, доки до останньої копійки не закінчилася його страховка. В госпіталі він пролежав у Єгипті 27 днів. Єдине, що йому зробили пневмоторикс, це трубки поставили, і як він сюди їхав, то трубки викинули. І лікували його фактично тільки антибіотиком дорогим. Друзі Андрія поставили на вуха соцмережі і домоглися, аби на батьківщину його повернули коштом Міністерства закордонних справ. Уже в обласну лікарню чоловіка доправили в стані коми. З його травмами ніхто й не сподівався на диво, окрім мами. Сюди, як ми приїхали, нам навіть поставили вегетативний стан. Він більше 2 місяці, 2,5 місяці, це була колода колодою, яку як перевертали, тільки тоді очі відкривалися і закривалися. Ні на що він не реагував. Не реагував і не дихав, але маленьке диво сталося. В обласній лікарні під наглядом реаніматолога Андрій робить перший самостійний вдих. Далі вже у приватному медичному центрі. Ще одне диво – до нього повертається свідомість. За тиждень Ніна Володимирівна Осташкіна зробила чудо. Далі операція на горлі. У це майже нереально повірити. Але той, кому не давали шансів на життя, вчиться ходити без допомоги. Ай, боляче.
Андрій пересилює біль. Говорити, як і ходити, він вчився заново. Поки у нього ще нетиповий голос. 33-річний чоловік пам'ятає все, окрім тієї фатальної поїздки на таксі. Не був. Їхав кудись. Водитель. Не на таксі їхав. Жінка загинула. Я живий. Ударив забор. Робили аварії. Історії Юлі та Андрія дуже схожі. Їх обох ледь не занапастили закордонні лікарі. І це при тому, що страхова компанія платила за так зване лікування просто шалені гроші – по 2-3 тисячі доларів на день. Але є історії з іншим фіналом. Мандрівники-музиканти Ярина Квітка та її чоловік Володимир Муляр вирушили в навколосвітню подорож на велосипедах. І ось в Австралії у жінки почалися передчасні пологи. Марко народився надто рано, вагою всього 1 кілограм і 100 грамів. А в його необачливих батьків не було страховки, що компенсувала б витрати на пологи. І австралійські медики все робили у борг, навіть не знаючи, чи зможуть бідні українці заплатити бодай копійку. У їхній реанімації новонароджений хлопчик пробув 56 днів, а тепер подорожує разом з батьками. Це капітан нашої команди Маркусик. За кадром той, що зараз знімає, це Володя. Він у нас все фільмує і перевіряє на звук. За перебування в австралійській клініці українцям виставили шалений рахунок. Майже по 4 тисячі доларів за добу. Гроші на оплату збирали по всьому світу. В тому ж Єгипті пацієнтів без страховки просто викинули б на вулицю. Подбати про страховку, подорожуючи за кордон самостійно, має безпосередньо турист. Якщо ж вояж через турфірму, найдешевший варіант страховки завжди входить у пакет послуг оператора, але з певними нюансами. Страхових полісах завжди предусмотрено оказання неотложної допомоги, тобто скорої допомоги, да? Оказання неотложної стаціонарної допомоги і амбулаторної допомоги. Якщо людина знаходилася в стані алкогольного або наркотичного оп'яніння, то розраховувати на страхове покриття він не може. Важливий момент. Страховики радять забути про надпопулярних в Єгипті та Туреччині готельних лікарів. У готельних врачей недостатньо матеріально-технічна база для того, щоб поставити той чи інший діагноз. Вони не можуть проводити лабораторні дослідження, да, що крайне необхідно в таких от жарких странах. В Єгипті чи Туреччині, а саме ці країни і є головними для масового відпочинку українців, вас лікуватимуть, поки не закінчаться ваші 20-30 тисяч доларів страховки. А в деяких країнах вас під заставу можуть навіть паспорт відібрати. Якщо ж ми говоримо о таких странах, як Таїланд, то вони завжди перестраховуються і забирають паспорт у клієнта. Поэтому они в любом случае получат деньги от застрахованного лица, так как человеку нужно будет забрать паспорт для того, чтобы улететь. Страховка також має покривати повернення хворого туриста або, в разі нещасного випадку, тіла загиблого додому. Чимало туристів вважають, що їм це забезпечує Українське міністерство закордонних справ. Утім, фінансової допомоги дипломати не надають. Законодавство України не передбачає випадків, коли з державного бюджету України сплачуються кошти, а лише виключні випадки, якщо, наприклад, немає абсолютно нікого з рідних, і ми знаємо, що це громадянин України, і потрібно сприяти в репатріації тіла на батьківщину. Транспортувати ж тіло на батьківщину коштує від 10 тисяч доларів. І якщо кошти страхової закінчилися, платити за повернення мають рідні загиблого. Більшість українців, що їдуть до Туреччини чи Єгипту, звісно, таких грошових запасів не мають. Тому МЗС і радить періодично утримуватись від небезпечних поїздок. В Єгипті запроваджений 10 квітня надзвичайний стан, і ми наполегливо рекомендували нашим громадянам утриматися від поїздок до Єгипту протягом 3 місяців. Звичайно, ми не можемо заборонити громадянам, це їхнє право. Купуючи тур у далеку країну з низьким рівнем медицини, маємо тричі подумати. Ймовірність потрапити в халепу велика. А от чи є шанс вибратися звідти здоровим? Історії наших героїв тому страшне підтвердження. Тож, чи вартий дешевий all-inclusive таких жертв? Якщо ви їдете відпочивати за кордон в бюджетному варіанті, вам не допоможе ніхто.
ні страхова компанія, ні, ні туристична компанія, ні українська держава.